Допомога ЗСУ, протезування військових, приватизація комунального майна, об'єднання двох комунальних підприємств та розгляд звернень громадян села Чорнівка. Депутати Чернівецької міської ради зібрались на чергове засідання. За що проголосували, а за що не вистачило голосів, розкаже Олена Кричко. На сесії Чернівецької міської ради депутати виділили допомогу військовим – понад 2 мільйони гривень на спеціалізований автомобіль. Депутати також обговорили питання сучасного протезування військових. Те, що в Чернівцях у нас на базі лікарні швидкої медичної допомоги, вперше в Україні, можна сказати, це науково-практичний прорив, зробили остеоінтеграційне протезування. Це вживлення імпланта в кістку, який проходить через шкіру та приєднує до нього зовнішнього протезу, що дозволяє пацієнтам рухатись вільно та без дискомфорту. Хочу зазначити, що дану операцію проводили лікарі з Австралії. Я би хотів вас попросити про допомогу, як свідомих громадян, як депутатів, допомогти у цьому питанні. Також така сторона цього питання, що ці люди, які потребують таких операцій, вони шукають допомоги за кордоном. Але ми можемо це робити тут. І ми, як ніхто, поставимось добре до наших людей. Ми заборгували кошти. 4 мільйони – це була загальна сума. Зараз у нас і 600 тисяч ми вже виплатили, залишилось 3-400 мільйонів. Одне з питань, яке розглянули на сесії – об'єднання двох комунальних підприємств – Тресту зеленого господарства і Містосервіса. У Чернівецькій міській раді зазначають, таким чином оптимізують ресурси комунальників і заощадять кошти громади. Що ми робимо? Дайте нам звітність, баланс одного підприємства, іншого підприємства, кількість штатних працівників, що оптимізація, чи всі будуть працевлаштовані, чи гарантовані людям буде збереження їхні робочі місця, їхня заробітна плата. В зв'язку з тим, що об'єднання проходить шляхом приєднання, працівники Трести зеленого господарства будуть переведені. Тобто при переведенні зберігається весь повністю всі соціальні норми, соціальний пакет. Також це визначає, що їхня заробітна плата буде не може бути нижчою, чим була на Тресті зеленого господарства. Це все зберігається безпосередньо. Що стосується договорів, так як при приєднанні згідно законодавства, воно так само будуть укладатися, дозволяється додаткові угоди з Містосервісом, бо він далі вже буде продовжувати виконання всіх зобов'язань, що виконував Трест зеленого господарства. Рішення про об'єднання двох комунальних підприємств депутати не підтримали. Питання двічі виносили на голосування, однак необхідної кількості голосів не набралось. Обговорили й можливість надання пільги на оренду приміщень благодійним організаціям, які займаються волонтерством. Відповідно до попереднього рішення міської ради, така пільга діє на час воєнного стану. Моя пропозиція – дати ставку 0,01 на 5 років. Як одній, так і іншій громадській організації. Тому що, дасть Бог, закінчиться війна чи через півроку, чи через рік, і зразу цим громадським організаціям буде нарахована пільгова ставка зовсім інша. Пропоную рекомендувати потенційному орендарю і по Вересневій, і по Переяславській, після того, коли укладуть договір оренди, звернутися в управління комунальної власності і з клопотанням та пакетом документів, який буде відповідати там проекту 945 нашої сесії нашого скликання, і з проханням звільнити повністю від оплати оренди за користування майна. Дане питання воно врегульовано в нашому випадку методикою і положенням надання в оренду. Це є регуляторні акти, вони обов'язкові до виконання. І тому навіть якщо ми зараз приймемо будь-яке рішення, яке буде не узгоджуватися з цим регуляторним актом, ми зобов'язані застосовувати регуляторний акт. Тобто будь-яке рішення, яке не узгоджується з регуляторним актом, воно неможливо буде реалізувати. Тому краще дійсно піти тим шляхом, як було запропоновано.
Депутати підтримали петицію про ремонт міжбудинкового проїзду на вулиці Південно-Кільцевій, 5, а ще ухвалили рішення щодо облаштування громадської модульної вбиральні у парку імені Федьковича. На сесії були присутні представники села Чорнівка. Вони озвучили проблеми, які є у населеному пункті, та попросили звернути на них увагу. Всі 17 мостів знаходяться в страшному стані, вони всі скоро завалять, один вже завалився. Діти не мають куди до школи ходити, ще 1,5 кілометра ходять і йдуть по центральній дорозі. Засідання сесії Чернівецької міської ради переривалося кілька разів через повітряні тривоги. Олена Крічко, Олександр Окіпняк, новини Сі4.